Друзі, доброго раночку. Наш ефір триває, і до нас вже завітала гостя Наталія Пашко, координаторка напрямку по роботі з дітьми та підлітками. Доброго раночку. Доброго ранку. Дякую, що ти з нами сьогодні. Наташ, хочеться спитати, дивись, за час пандемії, ні для кого не секрет, що у дітей погіршився емоційний стан. Які основні наразі проблеми? Наразі основні проблеми в тому, що гармонійний розвиток дитини, її гарне самопочуття і фізичний розвиток залежить від взаємодії з дорослим. Це називається про прив'язаність. Та, тобто дитина відчуває, що вона в безпеці, це коли поруч з нею є дорослий, який з нею взаємодіє, який також себе гарно почуває. Пандемія створила стресову ситуацію для дорослих. Деякі з них або в поганому фізичному стані, або вони потребують та постійно турбуються про роботу, і діти залишаються один на один зі собою, з часом. І дуже великі ситуації такого ризику, перш за все, це те, що стосується переживання втрат. Да, тому що ковід пов'язаний, на жаль, з втратами. Наступний аспект – діти втрачають відчуття безпеки, тому що дорослі в стресі, вони в ситуації непередбачуваності, а для дітей це ще максимально складніше, тому що немає того орієнтира, знаєте, того важака, який би їх заспокоїв, сказав, що все добре. І наступний аспект – залишаючись один на один, куди діти і підлітки йдуть? В онлайн-простір. А там вони не завжди можуть орієнтуватися в питаннях безпеки. Так. Слухай, скажи мені, в такій ситуації, коли батьки відчувають стрес, а дитина відчуває його ще більше, як потрібно правильно себе поводити саме батькам, для того, щоб все ж таки емоційний стан дитини покращувався? Ви знаєте, я, працюючи з дорослими і з батьками, в них є такий стереотип, що не потрібно говорити про якісь проблеми. Не потрібно говорити, що я там не знаю, там злюся, бо лякаюся, або перебуваю в якомусь такому стані. Потрібно натягувати саме з дитиною, так? Да, натягувати посмішку і казати, що все добре. Але це найбільше, знаєте, такий стереотип, тому що діти, вони можуть багато чого не розуміти, що у нас відбувається в житті, але вони дуже відчувають. Вони дивляться на маму, мама посміхається, а всередині переживає страх. А страх діти відчувають на запах, тому що змінюється наш гормональний фон, змінюються наші поведінкові реакції. І тут для дитини ще складніше. Тобто якась, знаєте, неспівпадіння, і щось відбувається, і це ще більше піднімає рівень тривоги. Посилює. І це роз'єднуюча стратегія, тому що дитина намагається будувати контакт з реальністю, а тут є неспівпадіння. І що я завжди рекомендую усім дорослим? Ви найбільше, що ви можете зробити для своєї дитини, це стати прикладом, як справлятися з різними переживаннями, складнощами. І відповідно, дитина таким чином буде, перше, навчитися опановувати емоції, злість, сум, страх. Наступний аспект – це те, що зближає. Тобто з дітьми потрібно говорити на складні теми. Да, говорити, наприклад, ти знаєш, я зараз сумую, тому що, я не знаю, там, втратила роботу. Але нічого, я дорослий, я буду справлятися. І так дитина відчуває, ага, ситуація під контролем. Я знаю, що я можу про це поговорити з дорослим, і я знаю, що є, знаєте, така культура розмови. І тоді дитина не залишається один на один з цими почуттями і переживаннями. Ну, це ми говоримо саме зараз про довіру. Так. Як саме випрацьовувати. Угу. Якщо буває так, що от батьки розмовляють з дитиною, а вона ніяк не йде на контакт. Як можна допомогти в цій ситуації? Знаєте, якщо дитина не йде на контакт, то в неї немає досвіду говорити з дорослими, немає культури спілкування, як я кажу. Як навчити, якщо немає? Створювати ритуали. Я кажу, що дітям потрібна не стільки кількість, а якість спілкування. І я дорослим кажу, не потрібно змінювати повністю свій графік. Та? Потрібно визначити, наприклад, у вівторок у нас ввечері є чаювання. І на перших порах, наприклад, дитині буде незвично. Ну, якщо в неї не було досвіду ось так сидіти і спілкуватись з дорослим, а тут дорослий вирішив щось змінити, то спочатку це буде незвично. Так. І дитина спочатку там, ой, я не знаю, про що розмовляти, або вона не буде використовувати цей час, але зробіть це постійним. І коли дитина зрозуміє, що в мене ось є цей дорослий, є цей постійний час, дитина почне розмовляти. Інколи ви запрошуєте дитину до розмови і запрошуєте не з позиції
ти себе погано поводиш. Бо всі теми, на які дорослі спілкуються з дітьми, це як мені підлітки кажуть. Каже, коли все добре, ніхто зі мною не розмовляє. Ніхто не спілкується, це знаєте так, ну, так і має бути. А як тільки отримав погану якусь оцінку, щось десь трапилось, каже, зі мною спілкуються 2 години. І що ми тоді маємо? А дітям потрібна ця увага, і щоб отримати негатив. Цю увагу, дитина починає поводити себе складно. Каже, бо тоді зі мною говорять 2 години. Угу. Да? А таким чином, маючи такий ритуал спілкування, ми формуємо культуру говорити і говорити на різні теми. І тоді діти будуть вам розповідати. А батьки в основному спілкуються з дітьми, якщо щось відбулося не те. Вікно розбите, там підпалена школа, це, умовно кажучи, як їм в таких ситуаціях говорити з дітьми правильно, щоб вони відчували ось цю, знаєш, ці зажими, а розуміли, що батьки все ж таки хочуть допомогти. Знаєте, в мене є улюблена фраза, що за будь-якою складною поведінкою дитини стоять складні обставини, або стоять ті потреби, і таким чином дитина через свою поведінку говорить з нами, що або приверніть увагу, я цього потребую, або я не відчуваю себе в безпеці в школі, та або мені складно опановувати емоції. І відповідно, коли ми бачимо на поверхні якусь складну поведінку, важливо розуміти, що дивитися глибше, да, розуміти, яка потреба, про що нам намагається сказати дитина. Тому що часто всі дорослі концентруються так, не бий вікно, там не роби, а як я кажу, знаєте, буде сіпати, сіпалось око, почне сіпатись плече. Якщо ми не проаналізуємо цю причину. Я одразу згадала. І відповідно, яка схема спілкування з дитиною? Якщо таке відбулось, наприклад, в школі. Коли ви приходите до школи, у нас, на жаль, школа – це не завжди такий простір, ну, безпечний для дитини. І потрібно, перш за все, коли з вами, наприклад, там розмовляє вчитель і каже, ось така ситуація трапилась, в присутності дитини бути завжди її захисником. Казати, добре, дякую за цю інформацію, ми вдома поговоримо. Да? Тобто ні в якому разі не обговорювати, не казати, а тата й дитині, там, коли ви чуєте якусь інформацію. Тобто в присутності дитини ви маєте бути її захисником, незалежно від того, що вона зробила. Звичайно, наступний крок потрібно з цією ситуацією розібрати. Тільки є певна обставина, правило, за яким ця бесіда пройде ефективно. Це маєте бути ви в спокої і дитина в спокої. Так. Тому що коли ми в емоції, у нас працює ця частина мозку, яка відповідає за виживання. Да? І тут ми, коли ми в емоціях, ми не чуємо, ми не здатні аналізувати, а це знаєте, як... Знаєте, підкидати дров в вогнище і палаєте ви, палає дитина, від того результату ніякого. Так, тобто важливо розуміти, промаркувати, чи в спокої ви, чи в спокої дитина. Наступне – аналізувати поведінку, не оцінювати дитину, не казати, ти що неадекватний, ти що злий, аналізувати поведінку і запитувати, що такого трапилось, да, що такий, що спровокувало, да, мені важливо почути твою думку, мене там не було, я хочу розібратись, я хочу тобі допомогти. І наступне – це розібрати варіанти вирішення такої ситуації. Не оцінювати дитину в цілому, а аналізувати поведінку. І давати максимально дитині, що я тут, я дорослий, я цю ситуацію, да, ми будемо з тобою розбирати, тому що є наслідки її. Так. І я тобі в цьому допоможу. А чи варто в таких ситуаціях говорити фразу «я хочу тобі допомогти»? Так. Тому що таким чином, такою поведінкою дитина просить про допомогу. Я не знаю за свої 10 років роботи жодну дитину, яка б, знаєте, так... Сіла і думаю, що б це мені сьогодні зробити? Да, розіб'ю я вікно. Діти часто це роблять від або безпорадності, або це вже крайня міра сказати дорослим, побачте мене. Зверніть на мене увагу. Так, як мені казала одна дівчинка, ви знаєте, коли вдома я не бачу своїх батьків. А для дитини увага – це на рівні виживання. І каже, коли я взяла $50, ніхто не помітив. Взяла $1000, батьки приїхали, поліція, каже, зі мною спілкувались 3 години. Аншлаг. На жаль. Єдине, є ще такий нюанс – гаджети. Зараз дуже часто батьки вручають і займають час дитини. І потім дитина дивиться в Ютубі, там можна побачити будь-що. Потім на основі того, що вона побачила, вона починає певно якось діяти і в житті. Як боротися з цим і як донести батькам, що гаджет – це не вихід? Знаєте, перший такий момент – не боротися.
що саме цікаво. Я завжди запитую, коли до мене приходять батьки і кажуть про таку специфічну поведінку, я кажу, а можете згадати вік, коли ви вперше дали дитині це в руки? Так. І як часто ви це робите? І відповідно, це трішки розподілення відповідальності. І коли дорослі кажуть, так, мені це допомагало, бо мені потрібно було працювати. Кажу, дивіться, да? Тобто, окей, є така поведінка, дитина це як взяла, як спосіб розважити себе, як спосіб чогось дізнатися і зараз різко забрати, чи готові ви дати якусь альтернативу? Тому що перед тим, як відбувається корекція поведінки, я, ну, бачимо інтернет-залежність. Так. Потрібно створити дитині альтернативу в цьому реальному світі. Тоді відійде питання цієї залежності. І завжди, коли я працюю з дітьми, які там багато сидять в інтернеті, я з ними як? А можеш мені розказати про цю гру? А розкажи, а давай спробуй в неї пограти ось тут цими іграшками. Да? Тобто я виношу цю онлайн-простір в реальне життя. І повірте, що діти часто сидять в інтернеті, коли їх запитують, через те, що там вони шукають спілкування, там вони можуть знайти нових друзів, і там вони втікають туди від якихось таких обставин, з якими складно справитися в цьому реальному світі. Тобто ось таким чином створити альтернативу і тільки тоді відійде питання залежностей. Слухай, ми згадували школу, і ти сказала, що воно не зовсім є безпечним місцем для дитини, бо зараз дуже часто зустрічається в школі булінг. І от мене цікавить два моменти. Перше, про булінг в школі. Дитина повинна розказувати батькам, і чи можуть вони якось допомогти? Чи все ж таки їй потрібно справлятися з цим самотужки? Так, це дуже така об'ємна тема. Я можу сказати, що школа – це дуже важливий простір. І дуже важливо, щоб ті дорослі, які були там, вони були включені не тільки в вимоги щодо дітей, там, рівень знань, оцінки, результати, а важливо розуміти, що школа – це також процес виховання. За межами запам'ятовування і тільки якихось когнітивних таких речей. І, відповідно, про явище булінгу. Я часто зустрічаю, що булінг з'являється там, де немає важака в класі, наприклад. Тому що вчитель – це такий важак, ну, а клас – це стая. Якщо в стаї немає важака, то що діти? Починають самостійно визначати, то головний. А вони не витримують цієї, знаєте, напруги. І завжди, як існує стая? Є лідер, є той, ну, кого будуть визначати для цькування. Так працює стая. Це не те, що діти погані. Вони просто не справляються з відчуттям того, що немає дорослого. Рівень стресу великий. Взаємодії з дітьми на іншому рівні немає. І вони, відповідно, цей стрес реалізовують таким чином. Наступний аспект, що таке булінг? Діти привносять в школу те, що вони спостерігали вдома. Тільки дуже часто діти до школи поза межами спостереження суб'єктів реагування, як служба у справах дітей та поліції, бо деякі діти не ходять в садочок. А все, що дитина бачить вдома, в неї немає життєвого досвіду. Ну, якщо тато щось погано робить там з мамою, це погано, я так робити не буду. Дитина це копіює як паттерн поведінки. Якщо мені щось не подобається, я що? Я буду бити. Да, і відповідно з цим досвідом комунікації дитина приходить в школу. І часто, замість того, щоб розбирати цю ситуацію, як я кажу, це методом знайти відьму і когось спалити на кострі, комусь допомогти. Тобто, якщо відбувається ситуація булінгу, допомога потрібна усім. І в мене був такий випадок, коли через суд дитині 10 років надали штраф. Чи змінилась і поведінка? Ні, тому що ніхто не розбирався, а що під тим. І коли ми працювали, виявляється, мама проговорила, що вони є переселенцями. І вона дуже соромилась про це поговорити. Дитина була свідком бойових дій. І в неї реактивна депресія. Тобто для неї будь-який звук вона тут роздавала би всім. Не тому, що вона хоче вам кривду зробити, а тому, що все, для неї голосний звук – це відкидання в ті події, в яких вона була. І надавши допомогу, поведінка скоригувалася. І так має освітній простір, і батьки також реагують. Ну, ти довела, що діалог – це важливий, і давай ми тебе попросимо на завершення. Згідно з твоєї багаторічної практики, що ти можеш побажати глядачам, які нас дивляться, батькам,
щоб виховувати правильних, здорових емоційно та психологічно дітей? Шановні батьки і шановні дорослі, які оточують дітей. Я як координаторка напрямку по роботі з дітьми і підлітками Інституту психології і здоров'я можу сказати, перша обставина, про що важливо. Перше, приділяйте час дітям. І час там, де є дія і взаємодія, і спільні емоції. Цього часу не потрібно так багато. Важливо, щоб він був і на постійній основі. І робіть щось дуже просте. Дітям не потрібні занадто великі розваги. Щось таке, знаєте, практичне. Це дуже зближує. Наступний аспект – говорити з дітьми на важливі, важкі теми. Це про тему смерті, про тему тіла, про тему безпеки, про тему насильства. Тому що як би ви намагалися оцю рожеву бульбашку навколо дитини створити, вона йде в великий світ. І хто, як не ви, можете поговорити. І ці теми, які зближують, не бійтесь цього. І наступне, щоб не відбулося з вашою дитиною, пам'ятайте, що за будь-якою складною поведінкою стоять, знаєте, така складні обставини, і дитина намагається привернути увагу. І не оцінюйте її в цілому, а просто розбирайте поведінку. Ну і звертайтесь до психологів, якщо вам дійсно складно, ми вам допоможемо. Так, психологи – це правильно у нашому житті. Друзі, я вам нагадую, у нас Наталя Пашко, координатор напрямку по роботі з дітьми та підлітками Інституту психології. Я точно знаю, що матеріал, який ви зараз тільки що переглянули, вам ох, який сподобався. І от, щоб не пропустити порцію ще крутішого матеріалу, потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут медіа». Я нагадаю вам, що там є дзвіночок, який вас буде сповіщати, що вже з'явився найсвіжіший і найцікавіший матеріал. We'll be right back.